чи це відео потрапило до президента, а також ми це відео потрапило до звернення, яке направив на офіс президента. І звертаємо особливу увагу, що всі свої звернення від Буревінь 77, ми вимагаємо, щоб вони доходили до президента, щоб він бачив їх особисто. Пане президенте, 77-ма бригада обороняє нашу землю з січня 2023 року. На превеликий жаль, з січня 2023 року практично нічого не відомо про зниклих безвісти і полонених 77-ї бригади. Пане президенте, де наші рідні? Пройшов рік. Ви прекрасно пам'ятаєте минулий рік. Ми до вас звертались неодноразово. Ми просили допомогти в розшуку наших рідних, а також навести в бригаді порядок, щоб наші солдати, наші військові не зникали на перших бойових завданнях. Здебільшого така ситуація відбувається. Так от, пане президенте, оті всі перевірки були неефективні. Бо цього року поряд зі мною більшість родичів стоїть, рідні яких зникли у 2024 році. І на превеликий жаль, ситуація повторюється. Цим рідним абсолютно нічого не відомо про своїх зниклих безвісти. І ці рідні також здебільшого зникли на перших бойових завданнях. Ми вимагаємо допомогти родинам зниклих безвісти 77-ї бригади, пане президенте, у вас, допомогти знайти своїх рідних